Шестеро лебенят вчаться плавати у регіональному ландшафтному парку «Клебан-Бик». Пташенят нещодавно вивела пара лебедів. За ними співробітники парку спостерігають упродовж 2 років. Пташенят побачили з квадрокоптера в заростях очерету. Подробиці розповість Анастасія Славкова. На цих кадрах, зафільмованих з квадрокоптера, видно лебедя на воді. Поруч маленькі сірі пташенята. Біологиня-дослідниця парку Галина Семеніхіна розповідає, це мама-лебідка вчить лебедят плавати. Коли ми підлетіли, зашумів квадрокоптер, вони злякалися, почали на маму забиратися і на спину ховатися під крила. Ось дуже таке миле видовище насправді. Ось і вона теж з ними відпливала від квадрокоптера, тобто знову ж таки, вони сприймають його як, можливо, хижака якогось і рятують своє потомство. Плавати лебеді, за словами Галини, починають від самого народження. У них таке сіре пір'ячко, всі ми пам'ятаємо казку «Гидке каченя». Вони спочатку сірі такі, непримітні, ось, а потім через 2-3 роки вони повністю міняють своє опірення і стають білими. Про те, що у пари лебедів будуть пташенята, працівники парку дізналися в березні. Зафільмували з квадрокоптера, як лебідка сиділа на яйцях. Від моменту відкладання останнього яйця, по літературним даним, це до 38 днів. Але якщо врахувати, що вона не за один день може відкласти яйця, а там за декілька, то це може тривати трошки довше процес. Ми підрахували десь 45 днів взагалі вийшло. Зараз пташенята плавають тільки поруч з мамою. За 3 місяці, за словами Галини, вони навчаться літати. Нагадаю, цьогоріч зимку лебеді з парку через теплу зиму не відлітали. Водосховище не вкривалося льодом. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.